бладхаунди – врівноважені собаки, які майже ніколи не виявляють своєї агресії. Вони дуже працелюбні, можуть годинами обнюхувати незнайому територію, з'ясовуючи, хто і коли тут бував. Ці тварини – вірні супутники та надійні друзі, проте краще не довіряти їм роль охоронців. Адже песики дуже добродушні. А ще бладхаунди – ніжні, люблячі, мають м'який характер. З першого погляду вам може здатись, що пес повільний і ледачий. Та насправді він доволі енергійний, полюбляє бавитися з іншими тваринами та дітлахами.